Государственная служба по чрезвычайным ситуациям напоминает о том, что в нашем регионе, несмотря на похолодание, продолжается пожароопасный период. Поэтому, проводя время на природе, не стоит забывать о правилах пожарной безопасности. Кроме того, спасатели рекомендуют быть предельно внимательными при отдыхе у моря и других водоемов. Рятувальники Запорізького гарнізону звертаються до гостей та жителів області не наражати своє життя на небезпеку та відпочивати безпечно. Дотримуйтесь елементарних правил під час перебування на водних об'єктах та у природних екосистемах. Пам'ятайте, що ціна необачності вимірюється часто вашим здоров'ям, а іноді навіть життям. Шановні батьки, посильте контроль за дітьми під час відпочинку для того, щоб свята не перетворились на трагедію.